Привіт, в ефірі каналу ТВ4, знову більше спорту. І в сьогоднішній нашій програмі ми підсумуємо футбольний 2012 рік для головної команди міста Тернопільської Ниви. Отож, про підсумки осіннього сезону для зелено-жовтих, а також перспективи на зимове міжсезоння, дивіться в наступному матеріалі. Тернопільська Нива у 2012-му оновилася практично повністю. Влітку команду очолив Ігор Яворський, який формував склад фактично по-новому. Фінансова ситуація клубу стабілізувалася. Керівництво поставило завдання виходу в першу лігу. Втім, старт сезону видався не надто вдалим. Не всі футболісти підійшли нашій команді іменно по духу, по своєму настрою. Тому що, повірте мені, часу було обмаль для того, щоб запросити хорошого виконавця. От імідж клубу був, ви знаєте, який досить негативний. Це сьогодні ми можемо вже запрошувати футболіста спокійно, дивитися йому спокійно в очі і говорити, що у нас все стабільно, все, у нас все нормально, будь ласка, приходь, тебе ніхто не буде обманювати. Тоді, коли ми в червні прийшли, 20 червня, тоді було все наоборот. І от я вам вже говорив, не було нічого, ні м'яча, ні манішки, ні фішки, нічого. Починалось, скажу чесно, коли я перших 10 днів попрацював, не повірте, хотілося кинути і нічим не займатися. Зрештою, проведена робота таки виправдалася. До зимового міжсезоння Нива вийшла на друге місце у турнірній таблиці. Наша команда закінчила вдало перший круг чемпіонату, закінчила вдало і по очкам своїм, закінчила вдало і по настрою своєму, закінчила вдало і по фінансовому забезпеченню команди. Тобто нема сьогодні жодної боргів, нема ніяких заборгованостей. Команда спокійно йде на відпочинок для того, щоб 20 січня зібратися і почали ми, з новими силами до наступного того кругу. Ще хочу ще раз подякувати всім цим людям, хто не байдуже до команди. В кінці цього часу, коли ми проводили, практично 5 футболістів, ми вже з ними розпрощалися. Тому що зрозуміло, що вони нам не помічники, вони для нашої команди не підходять. Перш за все, мабуть, по духу. Тому що Тернопіль завжди славився такими Біскупами, Мацюпами, Вендриновичами, людьми, які виходили на футбольному полі. Якщо у них навіть дещо не вийшло, але вони бились, вибачте, вмирали на футбольному полі. І, звичайно, ні один фанат, ні один болівник не скаже футболісту, якщо він дещо не вийшло, та не буде ставити йому якісь упреки. Нині ж у команді, каже Ігор Яворський, конкуренція між гравцями ще та. Новак написав в інтернеті, що Яворський жорсткий. Я не тільки жорсткий, я жорстокий чоловік по відношенню до себе і до тих футболістів, які в моїй команді. Чому? Тому що якщо ми виходимо на футбольне поле, ми повинні робити свою роботу таким чином, щоб нам не було за себе стидно, в першу чергу. Щоб люди, я ж кажу, відчували, що це йде від душі, розумієте? І, звичайно, що ця жорсткість, вона, можливо, десь переходила межі, можливо, трошечки. Ну, вони розуміли, що від них вимагають. І вони з кожною грою приспосабливались, чесно сказав, і до мене, як до тренера, і я до них. І вони в кінці кінців, практично кінцівку чемпіонату ми провели, я би сказав, так, на хорошому диханні. Команда практично ні одної гри не програла. Завдання на весну – наздоганяти лідера Чернігівську Десну, відставання від якої становить 10 очок. Підсумкове завдання – вихід клубу у 2013 році до першої ліги. Головне, аби фінансування клубу надалі було стабільним. За це опікуни команди обіцяють подбати. Вірте мені, що це не остаточна моя мрія. Моя мрія і мрія моїх партнерів все ж є, що ми вернули команду у еліту футболу, але це процес не одного року, це треба до цього готуватися. Якщо ми першу цю проблему виходу першу лігу преодолеємо нормально, повірте мені, що нам там буде легше потім шукати і спонсорів, шукати і інвесторів, тому що сам продукт футбольного клубу, він буде привабливим, це буде коштувати вже реальних якихось грошей і легше говорити з інвесторами для того, щоб ми вкладали потім фінанси в цю команду. Через то ми на правильному путі, я думаю, що ми ці завдання виконаємо. Зараз іде активний пошук грошей на наступний рік. Це я відповідально заявляю, тому що кожен заступник губернатора має певні завдання щодо залучення коштів і персонально несе відповідальність за залучення коштів на підтримку нашого головного спортивного клубу. Тернопіль заслуговує на одну серйозну команду в першій лізі і одну команду в другій лізі. Тоді буде логічно
і можна буде ставити завдання і їх виконувати. Наразі команду відпустили на зимові канікули, які для гравців завершаться 20 січня. На зимове міжсезоння у Неви заплановано 3 командні збори. У нас дуже багато роботи, ще раз кажу, дуже багато. Ми не зазнаємося, ми знаємо, що ми зробили тільки маленький крок для перемоги, а потрібно пройти певну дистанцію. Звичайно, що футболісти це розуміють, я кажу, вони прекрасно знають, що, на, чим вони повинні займатися в цей проміжок часу, коли в них відпочинок. До січня місяця, до 20 числа, після цього вони починають, почнуться будні, серйозні збори. З деякими футболістами я працював, вони знають мої вимоги, досить серйозно, так своїх друзів настраюю на те, що, каже, буде маленький ад. Ну, що зробиш, без фізпідготовки, без тактичної підготовки, без хороших виконавців грати хороший футбол неможливо. Тому я як тренер знаю, як зробити, як досягнути бажаного результату. І впевнений в одному, що я вже обіцяв і зараз обіцяю, що ми свою задачу виконаємо. Чого би нам цього не стоїло? Тому що для нас саме головне – це наш глядач, і команда в Тернополі повинна бути зовсім іншого рівня. Я ще раз кажу, щоб нам на наш стадіон приходило от, там, до 10, а то й більше тисяч глядачів. З часом будемо думати і про більш такі амбітні цілі. У наступних програмах ми підсумуємо осінній сезон для ФК Тернопіль, який цьогоріч дебютував у професійному футболі. Сьогодні ж я прощаюся з вами. Любій спорт, побачимось!